До річниці звільнення Київщини військові та цивільні отримали державні нагороди та відзнаки від Міністерства оборони України. Медики та поліцейські, рятувальники та військові ТРО, вчителі та водії шкільних автобусів. Кожен з них зробив свій особливий внесок у збереження життів під час окупації області. Деталі у сюжеті. Заступник Макарівського селищного голови Юрій Мілєв тримає у руках щойно отриману медаль за сприяння Збройним силам України. У рідному селищі він у перший день повномасштабної війни став головою добровольчого формування, що обороняло селище. І водночас пан Юрій, як представник селищної ради, і під час окупації продовжував виконувати свої обов'язки, допомагав людям вижити. Люди вважали, що це на день, на два, на три. Тобто дуже важко було переконати людей виїхати. Вже коли у нас почались перші людські жертви, людські втрати, тоді вже почали евакуйовувати населення. Але, як завжди буває, хтось виїхав, забув рідних, близьких. Такі побутові ситуації. Поліція під час війни збирала та передавала інформацію військовим. А після деокупації Київщини почала реєструвати воєнні злочини росіян і відновлювати роботу своїх відділків, де не було ні світла, ні зв'язку. Ми відправляли наші наряди зранку, не розуміючи, що відбувається з ними впродовж дня, бо, звичайно, зв'язку не було і отримували інформацію лише ввечері. Тому всі наші наряди, які роз'їжджалися по цій деокупованій території, мали повний багажник гуманітарних вантажів, продуктів харчування, ліків, які вони роздавали людям під час того, як збирали інформацію по злочинам, які скоювали відносно них російська армія. За словами виконувача обов'язків КОВА Дмитра Назаренка, люди, які під час окупації залишилися захищати свої будинки, свої села і міста, гідні подяки та державних нагород. Звичайні водії, які в повсякденному житті возять школяриків до школи, то вони безпосередньо взяли на себе навантаження і вивозили людей з окупованих територій. І це не просто вивезти, а шлях проробити, а подолати блокпости росіян, які стояли на блокпости, емоціональний стрес мати, потім дочекатися людей, жінок, дітей в першу чергу вивозили і повернутися назад. Попри те, що російські окупанти відкрили полювання на представників місцевої влади, більшість цих людей продовжували виконувати свої обов'язки, каже заступник голови Офісу президента Олексій Кулеба. Всі, хто може пригадати, що відбувалося в лютому, в березні місяці, це і було надзвичайно складним і важливим завданням просто залишитись на своєму робочому місці і виконувати свої завдання, навіть якщо вже підходять ворожі сили, але ми знаємо, що і старости, і багато інших людей просто залишалися, просто допомагали нашим громадянам. Після офіційної частини всі нагороджені змогли побачити перший український документальний повнометражний фільм «Область героїв». Автор та продюсер стрічки Олексій Комаровський каже, що у фільмі звичайні люди стали амбасадорами українського героїзму у всьому світі. Ми перебували близько сотні історій і познайомилися десь з 30 героями і вибрали 4. 4, які... Таких історій насправді тисячі, але про всіх не знімеш. В такі моменти твій розум каже, що тобі потрібно тікати звідси. Це все того не варте, але ти віриш в власні сили і ти далі продовжуєш свою роботу. Морально були найскладніші всі, тому що ми знімали в тих трагічних локаціях абсолютно. Ірпінь, Буча, Гостомель, Ворзель. І сподіваюся, що ми надалі будемо знімати фільми про героїчну перемогу, я впевнений в цьому. Такі потужні, сильні, а далі комедії. Один з героїв стрічки – 15-річний Андрій Покраса. Під час боїв за Київщину знаходив російську техніку за допомогою дрона і передавав інформацію військовим. Так, звичайно, було страшно, тому що це військові, там зброя. В той момент ти менше думаєш про безпеку, ніж про те, що хочеш отримати, який результат маєш. У пам'ять про героїчних захисників Київщини у Мощуні планують звести меморіальний комплекс. За словами очільника КОВА Дмитра Назаренка, роботи над цим проєктом розпочнуться у найближчі 3-4 місяці. Анна Мельниченко, Дмитро Танінков. Новини «Правда тут».